Виявляється, закипить, кидай, вспливуть, виймай – не єдина страва у студентському раціоні. Я пройшовся по звичайному гуртожитку і дізнався, чим тут харчуються. Привіт, Ясю, що ми сьогодні готуватимемо? Привіт, Ярик. Ми сьогодні будемо готувати бічові макарони з курицею, немного приправ, немного сира, немного масла, олії і на цьому все. Це обіцяє бути смачно. Готуємо? Готуємо. З чого почнемо? Ми спочатку візьмемо макарони. Угу. Одну чи дві пачки? Тут зовсім немного, тому візьмемо вторую теж. Дві пачки. Їх треба буде розламати, тому що вони слишком длинні і неудобно буде мішати. О, кстати, небольшой лайфхак. Подай масло. Так, а для чого воно нам? Ми, виходить, кинемо його туди, поки воно буде паритися. Поки макарони варяться, щоб вони не сліплись так швидко. Я думаю, можна ще додати бичовських макаронів. Хорошо. І варяться вони скільки хвилин? 10, я думаю, 10-15. Лишаємо на 10 хвилин і да. Ждемо, поки сковородка чекаємо сковорідку. Потім, поки макарони там будуть чилити, валитися, ми візьмемо курицю, кинемо на сковородку, будемо її жарити вместе з чесноком. В курице я немножко добавила своего соуса, просто чтобы был какой-то вкус. И нарезала чеснока для привкуса. Як взагалі харчуються у гуртожитку? Ти вже тут живеш другий рік. Ну, готуєш все сама чи здебільшого там купуєш щось? Ні, сама, звісно. Ну, то есть зачастую девочки себе готують немного более размашисто, потому что, наверное, это женская работа, скорее всего. Ну, я так считаю. А мальчики готовят что-то просто, типа там яйца пожарить, кашу сварить. Да, миви на пельмени и все. А, миви на пельмени, класс. Не, когда у меня нет времени, я тоже, конечно, таким пользуюсь, но зачастую я стараюсь готовить, потому что, ну, мне кажется, что это правильно. Как вы знаете, что они уже готовы? Я просто пробую. Ну, то есть сейчас прошло меньше 7 минут, поэтому я пробовать не буду. Когда пройдет около 10, то уже можно будет попробовать и определить на вкус. Ну, либо по виду. То есть сейчас, например, когда я их беру, они не сильно складываются, то есть они не сильно пластичные. А когда они уже будут готовы, то они будут более мягкие, я бы сказала. Тобто ти не робиш так, як роблять більшість студентів. Приходять, кидають макарони, засікають 10 хвилин, уходять в кімнату. Через 10 хвилин приходять, виключають і їдять, ні? Ні, тому що я обычно паралельно готовлю что-то к ним. Или просто слежу за ними. Я не люблю, когда они прилипают к дну кастрюлю. Кастрюлю. Да. Потому что их потом сложно мыть, и это противно. Та от, до речі, чому студенти так рідко готують? Тому що більшість рецептів починаються із слів «візьміть чисту кастрюлю». Скоріше всього. Так. А з куркою от ми її жаримо, і потрібно її перемішувати якось, щось з нею робити, чи хай собі буде? Не знаю. Ну, типа, перемішувати просто, щоб вона не подгоріла. І кришкою. Кришкою потрібно накривати чи ні? Я накриваю кришкою тільки для того, щоб вона пропарилась швидше. Тобто, коли ти накриваєш кришкою, вона швидше готується. І, ну, типу, це просто для того, щоб вона не була сира. Потім, коли довариться макарони, ми візьмемо дуршлаг. Вилиємо воду і посипемо сиром зверху. Ти істинний студент. Вот. І потім обратно засипемо кастрюлю, змішаємо з сиром. І найприємніша частина, ми його їстимемо, да, так? Да. Ти прав, так, да, зовсім скоро, ще чуть-чуть. Смакота! Що, почнеш готувати? Скажи, почнеш? Могу, я спав. Сегодня придешь и приготовишь, да? Кстати, получилось... С завтрашнего дня починаю готовить.